Три вікенди, три фестивалі і всі на Монастирському острові. Четвер, 18 липня, музикальну феєрію почне джаз на Дніпрі. Протягом 2 днів відбудуться концерти місцевих та українських гуртів на Європейській площі та фестивальному причалі. А 20 та 21 липня дійство перекочує на Монастирський острів, де виступатимуть гості з Америки, Британії та інших країн. Під гарячих сардин, під Рішара Бана, під Тоні Мамреля, я впевнена, у нас будуть прекрасні веселі танці. З 26 по 28 липня розважальну програму продовжить міжнародний фестиваль авторської пісні «Облака». Послухати бардів біля вогнища зможе кожен охочий. Вхід буде вільним. Фестиваль іменно «Облака» приїдуть класики авторської пісні, це Юлій Кім, це і Вадим Єгоров. Буде проведений концерт акторської пісні, де будуть представлені Віктор Андрієнко, Євгеній Чепурняк, Валерій Чигляєв. Музичний марафон продовжить фестиваль «Безвіз». Триватиме він з 2 по 4 серпня. Протягом 3 днів на 3 різних сценах гратимуть рок, етно і танцювальну музику. Хедлайнери в цьому году це група Skindred, Кадебастані, група Лорді, які були победителями Євровидіння. Дуже багато українських музикантів, які зараз дуже востребовані і збирають солдати во всіх містах. Окрім музичної складової, на всіх 3 фестивалях діятиме кемпінг, душові кабіни, фудкорт і навіть дитячий майданчик, де батьки зможуть залишити дітей на час концерту. А для зручності пересування навіть збудують понтонний міст. Понтонний міст, який буде в ці дні фестивалю, самий краткий путь попадання на територію кожного з цих 3 фестивалів. За підтримки програми «Культурна столиця», «Джаз на Дніпрі» і «Облака» пройдуть 4-те, а фестиваль «Безвіз» – вперше. Дмитро Добровець, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.